всі селачі козацького роду. Із таким неформальним девізом відбудеться третій міжнародний чемпіонат «Strongman Games», каже Олексій Матюшенко. Замість штанг буде інвентар із українським колоритом. Зроблені коромисла, куди сідають люди, і один спортсмен несе чотирьох людей. Також в цьому році буде презентований гігантський молоток вагою 300 кілограм, 3 метри його длина, і спортсмени будуть його перекидати на рази. Також в цьому році заплановано перетягувати повну підводу з людьми. Змагання будуть командні, із кожної країни по два учасника. Переможці отримають кубки. 100% вже подані заявки і куплені білети, і проплачені – це Молдавія, Білорусія і Литва. Зараз під питанням Польща, тому що один спортсмен, який повинен виступати, травмував руку. І вони зараз вирішують або заміна, або відмова. Україну представлятимуть дві команди. Нагадаємо, торік на Богатирських іграх переміг литовський стронгмен Відас Блейкайтіс. Ірина Соляник, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.